Медичні реалії, невтішні підсумки роботи хірургічної служби у Закарпатській області, дилема з благоустроєм, проблеми зовнішньої реклами та архітектурно-містобудівна рада. У Ужгороді відбулось засідання виконкому. Культурне оновлення, у Берегові триває реконструкція площі Будапешт. Електронні рослини чи сонячні дерева, на Закарпатті рятівники гаджетів набирають популярності. Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. Випуск новин «Час пік» вже готовий поділитися головними подіями вівторка, 26 лютого. Екстремальний вітер не дав літаку приземлитися. Невдалу спробу літака компанії British Airways приземлитися зняли на відео. Повітряне судно намагалося зайти на посадку під час екстремально сильного вітру. У опублікованому відео показано, як літак починає розгойдуватися з одного боку в інший при спробі сісти. Відомо, що судно летіло з Лондона на Гібралтар. У підсумку йому довелося змінити напрямок і відправитися в Малагу. Пізніше у мережі з'явився і інший відеоролик, знятий з борту цього ж літака. У ролику видно, що поривчастий вітер перетворив його на справжню повітряну гойдалку. У Мукачеві від рук вбивці загинув юнак. До поліції надійшло повідомлення про побиття та пограбування людини на вулиці Кооперативній. На місці події правоохоронці виявили тіло хлопця без ознак життя з травмою голови. Загиблим виявився 20-річний мукачевець. Усі зусилля правоохоронців спрямовані на встановлення та затримання вбивць. Також поліція розшукує свідків та можливих очевидців цієї події. За фактом вбивства поліція розпочала слідство. Кримінальне провадження відкрите за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі правоохоронці вживають цих заходів щодо встановлення та затримання осіб, які можуть бути причетними до вбивства. За будь-якою інформацією, що допоможе затримати злочинців, гарантована грошова винагорода. Небайдужі можуть звернутися на лінію 102 або за телефоном, який ви бачите на екрані. Нестача фахівців, брак робочих місць. Підсумки роботи хірургічної служби у Закарпатській області втішними назвати не можна. Летальних випадків у районах через запалення підшлункової залози стало значно більше. А через те, що батьки самотужки лікують дітей порадами з інтернету, створюють більше роботи для дитячих хірургів. Проте про все по порядку. Дивимось. Хірурги підбили підсумки своєї роботи за 2018 рік. Як відомо, саме Закарпаття займає першу трійку у таблиці найкращих хірургічних служб. Однак у минулому році гострі запалення підшлункової залози в районах та летальні випадки після їх ускладнень цю картину дещо погіршили. І ми вирішили це питання таким чином, що зараз всіх важких хворих із підшлунковою залозою ми забираємо на себе в обласну клінічну лікарню. Ми зараз перейшли до комерціалізації медицини, а це погано закінчиться. Не можна рахувати, розумієте, все на гроші. А у нас так молода людина прийшла, працює 2-3 роки, а у неї в очах не страждання разом із пацієнтом, а грошові знаки – долари, фунти, розумієте, форинти і тому подібні речі. Те, що підготовлені спеціалісти шукають кращої долі за кордоном – факт. Хірургія – це важкий хліб. А зараз і взагалі в районах спеціалістам у цій області доводиться виживати. І це враховуючи те, що люди витратили близько 8 років на те, аби навчитись нелегкому ремеслу. Наприклад, в цьому році, на 82 випускників медичного факультету, які вчилися за бюджетні кошти, в поданих заявках на хірургічні спеціальності, на хірургів, ми не маємо жодного місця. В той же час, наприклад, Новоград-Волинський, да, Волинська область. Він просить від мене дозволити в інформаційному куточку розмістити вакантні спеціальності, де є лори, окулісти, акушер-гінекологи і так далі. Черкаська область подає 22 заявки на вузькі спеціальності. Хірургія в онкології теж справа не з легких, проте тут статистика напряму залежить від пацієнтів, які, на жаль, звертаються на пізніх стадіях і нехтують плановими обстеженнями, про які стільки говорять лікарі. Терпляче чекають, коли вже болить, чекають, бо мова вже перейде. В онкології це не виправдано. Існувала така гіпотеза серед населення, що не буду їсти вітаміни і менше буду харчуватися, щоб не кормити пухлину. Так не працює.
вона все одно своє забере, а от організм виснажиться. Що стосується діток, то лікарі скаржаться, мовляв, зараз діагноси лікування дітям визначають батьки. Крім того, беручи до уваги той факт, що планова хірургія живиться завдяки плановим оглядам, в Мукачеві вирішили запровадити нову систему обстежень малечі. Ми зробили таке ноу-хау. За кожним хірургом закріпили там 2-3 садика, 2-3 школи. Є робота, є з кого конкретно запитати. Багато батьків не хоче оперуватися, таких всякі батьки є, розумієте. Але взагалі планова хірургія живиться завдяки лише цим профілактичним оглядам. А в районах не ведеться взагалі. Взагалі не ведеться ця робота. І знову до медичної теми. До програми «Доступні ліки» закарпатці вже призвичаїлись та користуються усе частіше. Проте зіштовхуються із бюрократичними незручностями та не завжди можуть отримати призначені препарати у аптеці. Про здійснені та заплановані нововведення медичної програми продовжить Юлія Коротких. Чи стануть медичні засоби ще доступнішими? З лютого до переліку препаратів програми «Доступні ліки» додали ще 17 найменувань. Зараз у реєстрі 258 препаратів. Із них 64 пацієнт може отримати безкоштовно, інші – з доплатою. Збільшився асортимент торгових назв препаратів, які відпускаються за цією програмою. Захворювання ті самі – це гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, бронхіальна астма. Асортимент діючих речовин той самий, це є 17 міжнародних непатентованих назв, тобто діючих речовин, а кількість торгових назв, тобто заводів, які вступили в цю програму, чи назв цих препаратів збільшилися. Хворі із гіпертонією, серцево-судинною патологією, хворі із бронхіальною астмою користуються програмою «Доступні ліки». Люди охоче йдуть. Спочатку не дуже, а тепер вже люди знають, що йде хороше відшкодування державою, і охоче йдуть і виписують. Пані Людмила також отримує ліки за цією програмою. В місяць економить до 150 гривень. Та ось в аптеках отримати призначені препарати може не завжди. Амлодіпін від тиску і спіринолактон, той де як сечогінний, все, більше нічого. Я обійшла всі, внизу аптека сказала, що немає. Я обійшла всі аптеки, кажуть, шукайте по аптеках. Я походила по всіх аптеках, вони кажуть, що з першого числа, що немає грошей. Для Мукачева доступні ліки – це близько 185 тисяч гривень із держбюджету щомісячно. І на кожну аптеку міста, згідно договору, надходить конкретна сума, на яку відпускають пільгові препарати. Останнім часом пацієнти до нової програми призвичаїлись і користувачів стало більше. Тож кошти закінчуються задовго до завершення місяця. Тут була в аптеці і сказали, ліків немає. Вірніше, не обслуговують, тому що кошти закінчились. Будь ласка, програма, доступні ліки на цей місяць. Ще тільки почався місяць, ще не кінець місяця, ще сьогодні 19 число. Кошти закінчуються до кінця місяця, їх можливо повне використання, допустимо. На 20 число ті кошти, які видані на цей місяць, ми вже відпустили, освоїли. З 1 числа у нас виділяються кошти на слідуючий місяць, і з 1 числа, відповідно до цього договору, ми їх відпускаємо також на ту суму, яка відповідно в договорі зазначена. Та за словами Євгена Мишко, з 1 квітня очікують нововведення. Пацієнтам виписуватимуть електронні рецепти. Хворому вже не доведеться ходити за печатками, а порядок фінансування програми також полегшиться. Державні субвенції вже не будуть довгим ланцюгом через обласні, районні та міські відділи доходити до аптек. Вони зможуть напряму укладати договір із Національною службою здоров'я. І ситуації дефіциту ліків для пацієнтів уже не буде. Кількість виявлених випадків крадіжок газу на Закарпатті зросла на 24%. Минулоріч спеціалісти Закарпатгазу виявили 844 випадки несанкціонованого відбору природного газу. Порівняно із 2017 роком ця цифра зросла майже на 25%. За словами технічного директора Закарпатгазу Олександра Голуба, крадіжки побутовими споживачами становлять 732 випадки, а підприємствами та організаціями різних форм власності – 112. Таким чином, за 2018 рік спорушники спричинили збитки у розмірі майже 7 мільйонів гривень.
Президентські перегони наближаються. Національна поліція Закарпаття переходить у посилений режим роботи. Про це повідомив начальник головного управління полковник Роман Стефанишин. За його словами, станом на сьогодні до поліції області надійшло 65 звернень з приводу порушення виборчого законодавства та виявлені випадки підкупних виборців. 65 звернень, які стосуються порушення виборчого законодавства у Закарпатській області, надійшло до поліції станом на сьогодні. Про це повідомив начальник головного управління Нацполіції краю полковник Роман Стефанишин. За його словами, більшість із цих звернень стосувалися відсутності на агітаційних матеріалах відомостей про тираж і замовника реклами. На правопорушників складено 17 адмінпротоколів. Ці матеріали уже скеровано до суду. Водночас правоохоронці залишаються поза політикою і не втручатимуться сам процес виборів. Наше завдання – забезпечити законність та прозорість виборчого процесу, аби громадяни змогли реалізувати своє конституційне право, що ми на даному етапі і робимо, і будемо продовжувати це робити. Було також кілька повідомлень про можливий підкуп виборців. Як розповів полковник Ярослав Лебович, в одному випадку жінка сподівалася отримати грошову винагороду за свій голос під час голосування. А коли їй у цьому відмовили, то вона зателефонувала у поліцію і повідомила про підкуп. Цю інформацію перевірила, але вона не підтвердилася. В одній з палаток, де проводиться агітація, підійшла, заповнила анкету. На наступний день їй передзвонили штабу одного з кандидатів, подякували їй за те, що вона заповнила анкету. Вона каже, де мої гроші? Я скажу, ми гроші не даємо. За те, що їй не дали гроші, вона звернулася на лінію 102. Приїхавши на місце події, працівники поліції провели відповідну ретельну перевірку і встановили, що дана інформація не підтвердилася. Задля подальшої безпеки поліція Закарпаття застерігає, у зв'язку із можливими порушеннями виборчого законодавства та підкупом виборців, обов'язково повідомляйте про всі можливі випадки на оперативну лінію 102. Порушення цілісності об'єктів, благоустрою, положення про архітектурну містобудівну раду та нові тарифи ритуальних послуг. В обласному центрі відбулося чергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради. На порядку денному 29 питань, з яких 25 робочих, інші – в порядку контролю. Які рішення були прийняті на зібранні, знає Владислав Мазур. Чергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради розпочали із наболілого. Перш ніж розглянути звернення про надання дозволів на роботи з порушення цілісності об'єктів благоустрою, на вимогу міського голови Богдана Андрієва представили фото попередніх розритих об'єктів за останні півроку, які наразі не відновлено. Міський голова наголосив, відновлення проводиться украй незадовільно, невчасно і не завжди належним чином. Значить, показово? Що ці місця не мають ходити по цьому болоті? Лишній ґрунт вивеземо і значить, на просадку часу буде. Так, чому я маю йти по болоті? Або жителі міста, або хто там живе? Щоб ви до того підійшли з господарським підходом, ви б це акуратненько згорнули, взяли жабку так звану, ущільнили, присипав. Це було так. А це що таке? Це ужас. В зв'язку з тим, що зараз вже настали сприятливі погодні умови, ми бачимо, що не всі виконавці робіт добросовісно виконали свої роботи по відновленню цілісності об'єктів благоустрою. Тому я дав термін 10 днів для того, щоб відновили ці розриття, як і по зеленій зоні, так і тротуари, так і проїжджа частина. На порядку денному і погоджене положення про архітектурну містобудівну раду, до складу якої входило 18 учасників. Рада разом із наданими повноваженнями у сфері містобудування та архітектури розглядає містобудівну та проектну документацію, очільником якої став головний архітектор міста Олег Боршовський. Сама процедура, як ми подаємо документи, які документи, як ми їх розглядаємо, також мала бути прописана. Ми то все прописали, все впорядкували, тому надіюся, що дана містобудівна рада запрацює більш ефективно, як вона працювала. Окрім цього, на засіданні розглянули питання і зовнішньої реклами. Кільком підприємцям не погодили встановлення рекламоносіїв через заборгованість або ж відсутність необхідних документів. Один із підприємців поскаржився через помилкове нарахування боргу. Нехай департамент міського господарства разом зі своєю бухгалтерією проаналізує за 10 років моєї діяльності підприємців галузі зовнішньої реклами, чи коли ми не виникали заборгованості, які суми. Я постійно сплачую і слідкую, особисто сплачу. У мене немає найманого бухгалтера, до якого я би міг перенести вину. У мене заборгованості суми немає.
Тож це рішення відклали до проведення акту збірки. Інші питання на порядку денному стосувались незначного подорожчання ритуальних послуг для ужгородців, проєктування меморіалу для військового кладовища та програми встановлення автономного електричного опалення у місті Ужгород. Увіковічнення пам'яті. У Берегові за кошти Угорщини зведуть пам'ятник Ференцу Ракоці. Іменем цього історичного персонажа у містечку вже названий Угорський національний інститут. Кінна статуя красуватиметься на оновленій центральній площі Будапешт. Вартість проєкту становить близько 10 мільйонів гривень. За що берегівчани пам'ятають Ференца Ракоці? Та як виглядатиме центр міста після реконструкції, дізнавались наші журналісти. За металевим парканом у розпалі ремонтні роботи із оновлення центральної площі у Берегові. Наразі на будмайданчику вирізали аварійні дерева та працює важка техніка. З цього тижня ми почали вже підготовчі роботи конкретно по влаштуванню фундамента під пам'ятник Ференці Ракоці. Ференц Ракоці увійшов в історію як символ боротьби проти абсолютизму в обличчі Габсбургів. Іменем трансильванського князя названі вулиці, меморіальні дошки і навіть цілий інститут у Берегові. А зовсім скоро і кінна статуя прикрашатиме центр міста. Замовником проекту виступила Берегівська міська рада, а фінансування буде проходити через благодійний фонд Бетлена. Реконструкція сквера обійдеться місту у 10 мільйонів гривень. У парку облаштують зелені зони та пологі пандуси, що полегшить пересування дитячих візків та людей з інвалідністю. Так по проєкту виглядає у нас площа після реконструкції. Також сквер укомплектують достатньою кількістю ліхтарів, лавок та смітників. Урочисте відкриття оновленої площі Будапешт відбудеться уже у травні. Підзарядка гаджета просто неба. Сонячні дерева активно встановлюють і на Закарпатті. Наприклад, у Воловці таке, так би мовити, диво користується популярністю, особливо серед туристів. У Воловці воно поки одне і працює і взимку, і влітку. Більше Яна Тимчук. USB-порти для зарядки смартфонів у дереві. Неабиякої популярності набули сонячні дерева, зокрема і на Закарпатті. Саме завдяки ним є можливість підзарядити будь-який гаджет просто неба. Такі цифрові дерева функціонують від сонячної енергії. У Воловці воно одне і працює взимку і влітку. Ну, в літній період багато дуже, бо ходять по горам наших, по ржаві. І це для них дуже добре зробило. Літком працює, а зимою для освітлення ламп не вистачає, але для зарядки і Wi-Fi цілком вистачає енергії тих батарей. Навіть бачите, в таку похмуру погоду її вистачає. Дійсно, саме туристам у нагоді сонячна підзарядка. До того ж, поряд з деревами встановлені лавки, тож посидіти та підзарядити телефон може одночасно декілька осіб. Також подібні об'єкти із сонячними панелями надають безкоштовний доступ до мережі інтернет. Ми вже думаємо продовжувати. Десь поблизу дерева, можливо, навіть поряд установити такий туристичний інформаційний пункт електронний, який теж, напевно, зробимо від сонячної енергії. Ну, подивимося. Зокрема, у багатьох містах України активно, так би мовити, висаджуються сонячні дерева, які у будь-яку пору року вирішують проблеми розряджених гаджетів. Бажаю вам бути у хорошому настрої до роботи і відпочинку. Залишайтесь з нами і до зустрічі.